коли ми полюбимо кожну людину всім серцем. Роздуми над Божим Словом на середу 9-го звичайного тижня. Рік перший. З Євангелія від Марка. Того часу прийшли до Ісуса садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують Його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й збудить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши потомства. Другий узяв її, і він помер, не залишивши потомства. І третій так само. І так 7, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже 7 її мали за дружину». Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскресають, хіба ви не читали в книзі Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща: «Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова». Він не є Богом мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтеся». Щойно Ісус зірвав спробу фарисеїв та іродіян упіймати Його на слові, як Йому доводиться відповідати на абсурдні запитання вже садукеїв. Крім історії з книги Товита, навряд чи хтось коли-небудь чув, щоб жінка, яка пережила 7 чоловіків, залишилася бездітною. І який сенс гадати, чиєю вона буде дружиною на небі, якщо невідомо, як взагалі вони дістануться туди? Зрозуміло, що це була чергова пастка і спроба похитнути авторитет Ісуса як учителя. Але він не розгубився, і його запитання: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили?» пролунало як вирок. «Кожен, – каже Ісус, – хто ходить Господніми шляхами, повинен шукати Божої волі, а не підтвердження власних поглядів. Всевишнього не цікавлять юридичні аргументи та дискусії, як це було у випадку садукеїв. Його задум набагато більший, ніж це може уявити обмежений людський розум. Реальність небес перебуває поза можливостями нашої уяви. У момент воскресіння кожна форма людської любові, включаючи подружню, перетвориться на кращу, божественну. Ми не знаємо, як саме це станеться, але станемо подібними до ангелів у їхній здатності любити досконало. Більше не буде обмежень у просторі й часі. Ми полюбимо кожну людину всім серцем і отримаємо її любов в усій повноті. Предвічна любов Бога об'єднає нас усіх і очистить від будь-якого егоїзму всі наші взаємини. Відповідь Ісуса була не просто докором Його опонентам, але також обітницею, що актуальна і для кожного з нас, особливо для тих, хто втратив кохану людину. Христос обіцяє, що одного дня ми об'єднаємося з нашими близькими,
що тут, на землі, Його любов утішить нас попри всі наші турботи і тривоги. Бог Авраама, Ісаака та Якова – Твій Небесний Отець. Він ніколи тебе не залишить. Дякую тобі, Господи, за Твою безмежну любов. Вірю, що вона огорне мене колись в усій повноті. Допоможи відповідати на неї любов'ю до Тебе та ближніх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.